Понад півсотні знімків. Найкраще з величезного матеріалу, що ілюструє події дворічної давнини. На них оживає історія. Пані Світлана називає перегляд світлин катарсісом. Це очищення. Оце я дивлюся, душа плаче і сльозами вмивається і чиститься. Бо це на цих фотографіях, на цих знімках, на цій картині, оце наша Україна плаче, волає про допомогу. Тут 84 фотографії. Найкращі. Обирали для відкриття за якістю. Ті, що поєднали у собі зміст і втілення. Це матеріали від учасників і Дніпропетровського, і Київського майданів. Тут більшість все-таки виконані на достатньо високому художественному рівні. Тому для відкриття виставки відібрали іменно ці фотографії. Хоча у нас ще в архіві дуже багато фотографій. У планах розширення експозиції – містян закликають нести свої фотографії. Виставка у міськраді пробуде близько тижня. Потім впродовж року вона подорожуватиме вищами міста. Таким чином кожен зможе ознайомитися з матеріалами та зануритися у нашу недавню, але вже історію. Втім, якщо пропускний режим до адмінбудівлі не зміниться, подивитися відкриту виставку на першому поверсі також зможе будь-хто. На цю виставку може зайти будь-який громадянин. Влада відкрита для народу. І тому ми зробили це тут, тому що ми хочемо підкреслити, що ми пам'ятаємо і хочемо, щоб наша громада пам'ятала. Айлова Варавва, В'ячеслав Юдунько, Тарас Іванов, новини 9 каналу.